Слава Україні, українським героям, пан Юрій. Героям слава, вітання зі споконвік і навіки українського Донбасу. Дуже приємно бачити вас в нашому ефірі. Я відразу, знаєте, про цей демарш, про те, що в соцмережах пишуть, що Росію вже нікому захищати. Цікавить ваша думка. Чи відчувся демарш на території Арефії, там, де є поле бою, на самій передовій, там, де нуль, там, де зіткнення? Чи є якісь деморалізація війська? Чи навпаки, можливо, навіть не показують російські бійці того, що вони бояться, що вони захищають країну, яка зовсім скоро зазнає краху? Мені приємно про те, що ми говорили давно, що Росія не життєздатна країна, як імперія впаде. Сьогодні говорять всі, як такий аналітичний висновок. Що стосується оцінки ситуації з демаршем Пригожина на лінії фронту, то ви маєте розуміти, тут на лінії фронту зв'язок інколи маємо ми, бо є старлінки, і дуже рідко ми ними можемо користуватися. Ворог не має зв'язку, тому вони якби нічого не дізналися, але вони були деморалізовані ще швидше. Коли на початку травня Пригожин знявся з Бахмута, відповз, намагаючись врятувати своє життя і життя решток Вагнера, тому що більшість вагнерів лягли тут в землю, то ті, хто прийшли їм на заміну, побачили гори трупів. І це буквально посадки, поля, всипані трупами, які розкладаються, смердять, які ніхто не збирав і не збирається забирати, тому що росіянам не важлива повага ні до живих, ні до мертвих. І який настрій мають ті їхні наступники, які побачили цю картину, що було покладено гори, море людей, завалено трупами, і не те, що Києва за 3 дні, а маленький райцентр на Донеччині за рік з величезними втратами, повністю зруйнувавши, взяти не вдалося. Тому ворог тут розуміє, що він зазнав стратегічної поразки, ворог є частково деморалізований, ініціатива зараз перебуває в наших руках, але це ті самі росіяни, це ті самі люди, які нехтують своїм життям, які не мають поваги до життя інших, які дуже легко віддають своє життя. Це та сама орда, яка століттями приходила, тому вони зараз намагаються навпаки після цих подій агресивніше діяти, тому що розуміючи, що якщо фронт посипеться, то в них будуть величезні проблеми, бо лінії оборони їхні в Україні, якщо пройти ці лінії оборони, то до Москви нас будуть зустрічати хіба їхні двірники і розведені мости, і вони це розуміють. Але так само ми маємо зрозуміти, що і в нашій свідомості має бути. Я не погоджуюся з пані попередньою, що розвал Росії є проблемою, розвал Росії є вирішенням. Ця неприродня форма імперської державності в 3-му тисячолітті в Європі – це ракова гангрена, це величезна проблема. Тому неминучий розпад її на національні держави кожного народу, який на своїй землі за своєю подобою і звичаєм буде собою правувати – це є ліки. І не треба лякати розпадом Росії. Колись лякали розпадом Совєтського Союзу. Казали, відділиться Україна, Білорусь з ядерними арсеналами, країни Балтії, і почнеться там неймовірна війна. Нічого не почалося. Всі країни нормально розвиваються, ніхто не хоче до Союзу. То чому, отримавши право на свободу, ми заперечуємо право на свободу в Комі, чеченців, в дагестанців, народів Північного Кавказу, які героїчно століттями боролися за свою незалежність, волзьких татар, мусульман, які ще в 2014 році сказали, що ця війна неправдива. Чому ми в бурятів, які є буддистами за віру, позбавляємо їхнього права жити в величезній країні навколо озера Байкал розміром з Францією? Ми що вважаємо, що вони якісь індійці, які не зможуть побудувати держави? Та ні, вони зможуть оперувати тими багатствами, чи якути, які мають найбагатші запаси алмазів в світі, а бідують. І Україна, здобувши незалежність і борючись за незалежність, має і боротися за незалежність всіх народів, досі поневолених Росією. Крім нас, цього не зробить, і нам бояться вже немає чого. Ми вже воюємо з Росією, бо єдина країна в світі, яка на це здатна, і не тільки воювати, але що показала ситуація з Пригожиним? Росія колос на глиняних ногах. Його треба добивати, і добивати на територію ворога. Пане Юрію, от, до речі, про вагнерівців розпочинався наш етер. Ми говорили про те, що Путін запропонував їм 3 варіанти розвитку подій. Вони мають право вибору, нібито, так, але от вони виглядають, розформовуються, їх хочуть розбити, розколотити. Ваша думка як бійця, так, як українського воїна, чи зможуть інші замінити ПВК Вагнер? Чи може хтось замість Пригожина піти на якісь такі дії, якщо його ліквідують? З 10-х чисел травня вагнерівців вже немає як наших безпосередніх противників. Прийшли інші частини, їх замінили інші ЧВК, їх замінили інші зеки, їх замінили інші мобілізовані і інші військові частини. Очевидно, вони не можуть воювати так, як Вагнер, бо вагнерівці воювали в найжорстокіший, найварварський спосіб. Це ніякі не професіонали, це просто м'ясники, які спочатку засипали безлімітом артилерії, знищували все живе, а потім тілами зеків завойовували позиції. Так воювали хіба що в ранніх середніх віках. Це чисто ординська практика. Тому зрозуміло, що ті, які прийшли зараз, вони так воювати не хочуть. Бо ніхто не хоче йти в бій, розуміючи, що в нього немає шансів вижити, є тільки шанс добігти до наших позицій, сховатися. Це єдиний шанс. Тому ми якось переоцінюємо професіоналізм вагнерівців. Звичайні м'ясники, звичайна орда, без ніяких особливих умінь. Так їм платили великі гроші, так вони мали перед собою живу таку силу, прикриття у вигляді зеків. В них був безліміт, їм було байдуже, скільки загине в бою там зеків, привезуть ще нових. Тому якби це переоцінено все. Просто ми побачили, коли ці бандити пішли в бік Москви, вони не могли Бахмут. В них тут просування було за день сантиметри або метри, інколи десятки метрів. А вони за один день пройшли майже до Москви. І вони показали не силу Вагнера, а вони показали слабкість того монстра, того колоса на глиняних ногах, який погрожує всьому світі, а не може забезпечити стабільність всередині країни.